здравствуй, святий Миколаю. Увесь рік я була слухняною дівчинкою, допомагала батькам по дому, старанно навчалася, чула про багато чудес, які ти здійснюєш, і скільки добра робиш людям. Я дуже хочу подарувати радісні хвилини для наших захисників, які із зброєю в руках боронять нашу землю на сході України, щоб вони повернулися живими та здоровими додому, де їх чекає родина та вся Україна. Несе до тебе моє бажання здійснити заповідне.